Доброго вечора, ми з України. Слава Україні! Наша держава продовжує свою героїчну оборону, а міжнародні автоперевізники знову перебувають в авангарді спротиву ненависному ворогу. Учора уряд спростив порядок перетину державного кордону для водіїв молодших за 60 років. Для отримання відповідного рішення перевізник має звернутися з даними про своїх водіїв до Міністерства інфраструктури або до обласної адміністрації. При цьому наше профільне відомство зобов'язується оформлювати всі необхідні документи упродовж 2 годин з моменту отримання повідомлення від перевізника. Звернення до Міністерства інфраструктури слід надсилати у форматі PDF та Word ось на цю електронну адресу. Лист має містити наступні дані – прізвище та ім'я водія, його рік народження, посаду, військове звання та військово-облікову спеціальність і її номер. Також слід вказати найменування і адресу підприємства і назви територіальних центрів та соціальної підтримки за місцем розташування фірми і місцем перебування водія на військовому обліку. Продовжує розширюватися перелік держав, котрі пропускають українські гуманітарні вантажі без дозволів. Днями відповідне рішення ухвалили уряди Молдови та Словенії. Таким чином, станом на сьогодні, дозволів у гуманітарних перевізників не вимагають у 12 країнах. Це Австрія, Литва, Латвія, Словаччина, Словенія, Польща, Німеччина, Румунія, Естонія, Молдова, Італія та Угорщина. Детальніше про особливості перетину кордону кожної зі згаданих країн можна дізнатися ось за цим посиланням. З моменту виходу нашого попереднього випуску розширився перелік відділів, де можна оформити книжки МДП. Станом на сьогодні їх 10. Отримати книжки можна в Ягодині, Львові, Мукачевому, Іршаві, Хмельницькому, Дніпрі, Одесі, Києві, Харкові та Чернівцях. За попереднім телефонним записом. Номери телефонів на вашому екрані. Федерація роботодавців України, до лав якої входить і наша профільна асоціація, долучилася до виконання урядової програми релокації, тобто переміщення бізнесу. Зокрема, йдеться про вивезення з найгарячіших точок виробничих потужностей на безпечні території. Підприємцям потрібно лише заповнити форму для Міністерства економіки. Ось за цим посиланням. І продублювати інформацію для Федерації роботодавців ось за цим. Додаткову консультацію також можна отримати за телефоном плюс 38 098 944 44 22. Уряд спростив видання дозвільних документів для ввезення товарів військового призначення. Зокрема, розширено коло суб'єктів господарювання, які мають можливість імпортувати в Україну такі товари, та спрощено порядок реєстрації згаданих суб'єктів в Держекспортконтролі та отримання ними відповідних дозвільних документів. Отримання від Кабінету міністрів повноважень на право здійснення такого імпорту більше не вимагається. Зазначене урядове рішення поширюється виключно на ті структури, котрі здійснюють імпорт товарів військового призначення для потреб Збройних сил, правоохоронних органів та інших суб'єктів, що протистоять окупантам. З повним текстом урядової постанови можна ознайомитися ось за цим посиланням. І насамкінець кілька важливих новин від страхової компанії «Перша». На сьогодні її працівники здійснюють виплати клієнтам та оформлюють страхові продукти в режимі онлайн за телефоном 0800 301 001 та в окремих регіональних підрозділах. Поліс «Зелена карта», який є обов'язковим при виїзді за кордон автомобілем, зараз можна оформити онлайн на сайті компанії за цим посиланням.
Отриманий електронний поліс за рішенням Моторного транспортного страхового бюро України є повністю законним. Продовження строку чинних полісів працює в штатному режимі. На цьому поки що все. До кінця тижня сподіваюся ще на одну зустріч, коли буде більше новин. Слава Україні! We'll be right back.